прочитала у одній статті. Улюбленець мільйонів, а особливо жінок, артист Олег Винник категорично проти офіційного шлюбу. Чи це так, ми дізнаємося просто зараз. А ще поговоримо про інші плітки. Ось він, Олег Винник у мене в гостях. Олег Винник – співак, новий суддя «Ікс-фактору». Він здатен полонити жіноче серце одним лише поглядом. Від голосу цього співочого Аполлона божеволіють мільйони прихильниць. Знай давним-давно, я помру шино, тобі моє ніно. Вони називають його «містером щастя» та їздять на концерти свого кумира по всій країні. Про найбажанішого блондина шоу-бізнесу ходить чимало чуток, але найбільше цікавить, чи вільне серце артиста. Усі секрети особистого та професійного життя нового судді «Ікс-фактору» дізнаємося просто зараз з перших вуст. О, ти так дивишся, я... Ти хочеш одразу про особисте поговорити? Я хочу відразу. Так. Так, що починати? Мабуть, самокрасиве, мабуть, да? Жінок же ж мається на увазі. І про шлюб. Про шлюб ми відкладаємо на останок. Знаєш, інтригу на останок. А ось твоє відчуття. Чого ми так тебе любимо? Як така популярність отакою, я... Як чоловік! В цьому плані так, я був завжди. Ще навіть в дитинстві. Правда? Так. Я не знаю, можливо, ну це, мабуть... Може, це магія якась? Тут. Ну ви бачите, ось так він це робить. Слухай, я збирала чутки про тебе. Ми всі вважаємо, що ти доволі спортивний чоловік, підтягнутий. І кажуть так, що ти навіть з собою на гастролі возиш фітнес-тренера. Правда. Це стиль мого життя. І вже без цього я не уявляю навіть дня. Працюю завжди на результат. Я не можу сказати, що я пишаюсь, але я задоволений тим, що я за короткий час міг зробити. І завдяки, знову ж таки, тренеру. А в тебе тренер жінка? Жінка. Ви побачили? Ви відчули так, да? Ні. Жінка? Ні. Чоловік? Надюш, не може бути тренер жінка для чоловіка. Так. Жінка має бути взагалі тренер по житті. Можливо, ще знайдеться той тренер, та кандидатка, яка скаже: Олеже, от я зараз подивилась програму, про що ти говорив, я тобі доведу да, що ти не правий. А ось я тобі це і доведу. Не в якості тренера, але в мене є подруга, ви її добре дуже знаєте. Це супертренер, шоу «Зважені та щасливі». Марина Боржимська-Узелкова зараз приєднається до нас, це для тебе сюрприз. Вона дуже гарна, але в неї чоловік, вони разом 20 років. Я попереджаю одразу. Привіт. Сідай на коліна. Добрий день. Ой! О, я можу потиснути більше. Ну, давай цілуватися. Це теж спорт. Я дуже хотіла з тобою познайомитися. А знаєш, для чого я запросила, власне, Марину? Щоб Марина перевірила твої результати. Тобто існує думка, що ти дуже спортивний, такий ми зараз це бачимо, але вона ж може, знаєш, дати завдання, з яким ти не впораєшся. Ти готова? Давай, пішли, будемо робити відтискання тут. Так. Ти на мене лягаєш, так? А ти хочеш? Давай. Ти знаєш, я це робила тільки з Узелковим, але я важка. Давай, зараз робимо! Клас! Слава! Вибач, будь ласка. Лежала на самому вінці. Не я на тобі, а вона на мені я була. На тобі. Боже мій, все. Ні, крутяк. Ще стояти? А ще давай попрацюємо. Давай. Ти що, давай в планку. Один напроти одного. Та це ні, ти напроти дня. Мене, так. Любиш грати? З дівчатами так завжди. Вони... Я завжди дівчатами граю. Давай, 5. Темпі. Ще. Ну ви це бачили. І коліна поїхали. Так. А ще покличу мене. Достатньо! Дійсно, дуже мужні. І в нього дуже добрі м'язи, я це відчула, коли лежала Дякую. На ньому. Так, Узелков. Марино. Мені тепер жарко. Щодо тебе. Мені теж. Ти хотіла автограф. Так, я хотіла але автограф. Але оскільки Олег впорався з усіма завданнями, ну, так. На відміну, він сам обере зараз. Ні, ну я роздягатися не буду. Сідниці я прошу не використовувати. Ну просто це моє прохання. Але ну там же є багато інших місць.
На пресі. На пресі? Давай. На пресі. Це дуже інтимна зона. Ти бачиш, що робиться, люди? Є. Це був тільки фламік. Гарна форма, молодець. То що, будеш займатися з дівчатами? Буду, з дівчатами займатися. Що, прийдеш до мене? Да, може, Славко мене теж тому щось навчить. Ні, то ти приходь до мене, а він вже само собою буде рядом. Добре. Добре, дякуємо. Марино. І я тобі дуже дякую. Останнє маленьке запитаннячко. Скільки днів ти плануєш не митися після цього? Ну, то вже майже місяць прийдеться. Молодець! Так. Таку відповідь ми і очікували. Дякуємо дуже, до зустрічі! З оглядом на те, де ти поставив автограф Марині, скажи мені, будь ласка, були ще більш цікаві місця на жінках, де ти розписувався? Це звичайні місця. Ну, як то кажуть, чим пишаються дівчата. А сам? І я пишаюсь те, що для дівчат вони є. Мозок? Красиві. А, очі. Очі красиві. Красиві очі. На них дуже часто було, да, і... Вони самі прохають про таке. А що я пропоную? Що? Немає в тебе такої схильності, як кажуть, чим старший чоловік, тим на молодших дівчаток заглядається. Мені здається, це нормально, по-перше. Чого це тобі так здається? Тому що це красиво. І задивлятися, і міняти – це дві великі різниці. Ну, не може такого бути, що чоловік з дружиною все життя ніколи нічого не бачить, під одіялом сплять і все остальне, і ні на кого не дивиться. Ну, це такого не може, бо це неправда просто-напросто. Але це не говорить про те, що він її невірний. Навпаки, він має бути освіченим. Так! Далі, ви ж розумієте, що людина, яка у такій гарній фізичній формі перебуває, вона має і правильно харчуватися. Ти ж правильно харчуєшся? Я можу сказати, що харчуюсь на 100% правильно. 100%? Так, тому що ще буває, не розраховую з дозою. Мається на увазі, дивись, якщо я маю з'їдати, там, наприклад, 200 грам куриної грудки, так, то я можу з'їсти 250. А це вже не потрібно робити. Все. Але, ну, скажімо, на 100%, то на сьогоднішній день харчування моє дуже правильне, тому що воно розписане професіоналами, і я до цього дотримуюся, і почуваю себе в мільйон разів краще, ніж ще було буквально декілька місяців тому. І за крайніх 2 місяці 10 кілограм я скинув. Слухай, тоді я так собі зараз маю пояснення того фото, яке я побачила, і хочу зараз вам показати. Можливо, це було півроку тому. Фото, де він їсть сало і п'є пиво. То було ще до революції. Та, звичайно. Як ти це поясниш? Зрив? Ні, не зрив, ні. Фотка-то була десь, мабуть, місяць тому чи 2 тому. Але на фотки ж не видно, що я сало їм. А для чого ти зробив таку фотку? Вона була красива, там сокира була просто. Ага, ну це вражаюче. Я почав тримати себе в руках і бути жорстким до себе. У цьому є величезний кайф. Коли ти собі не даєш всього, а потім тільки даєш своє право там раз на тиждень, скажімо, насолоджуватись чимось, угу, це набагато більше, ніж кожен божий день. Просто їсти без усілякої насолоди. Абсолютно. Ну це вражаюче. А пити теж не пив нічого. Бо я пиво люблю, чесно кажучи, і коли відчуваю запах справжнього, угу, пива, ну я, можливо, там, якщо ми там сидимо десь в ресторані, от, і продюсер там собі візьме пиво, то я кажу: Саня, дай, будь ласка, там 20 капель. А ось уяви собі аромат сала, подумки. Ти дивися, бо ти нарушиш всю дієту мою. Я цього і хочу. Але... Слухай, а скільки вже часу ти не їв сальця? Не знаю, місяців 2, мабуть. А ти можеш так, я сказав зараз, і з'їв. Це все можна робити. Можна робити, тільки ти маєш знати, що ти з'їв кусок сала, у салі скільки-то жирів. Ти ж працював, ти відпрацював, ти спалив тут з Мариною калорій. Ні. О! Це не вважається. Ну ти можеш просто взяти зі мною за компанію, з'їсти такий маленький шматочок сала, до речі. Щоб я завтра тоді відробляв, правильно? І завтра. Надію, за тебе я можу відробити. Побігла! Я на кухню зараз повернусь! Але я зараз оціню твоє сало, до речі. Ох, Надю, Надю. Я, знаєш, поки бігла, біжу і думаю. Олег Винник мені каже, я зараз заціню твоє сало. Я така біжу і думаю, може не повертатися. Бо моє сало, воно не дуже. На блюдечку. А оце ти мав на ум? Ну ось, диви. Вже бачу на вид, що смачне. Ну тоді давай на брудершафт. Давай. На смачного. І що ж, шкалуватися. Клас?
що я дізналася в інтернеті. Там пишуть, що дівчинка якась, їй зараз 10 років, і вона відверто каже: «Я завдяки пісням Олега Винника навчилася говорити. Хоча до 5 років не могла говорити дитинка. Ну, просто не виходило». Ну, можливо, якась віра через емоцію просипається в когось, да? Проснеться. Дав би Бог. Я думаю, що все-таки віра – це велика справа, і вона вирішує багато чого. І якщо я маю до цього якусь причепність взагалі, це ще один доказ в тому, що я щаслива людина. Ну, кажуть же, є енергетика. Ось я відчуваю енергетику Олега, і це справді така надихаюча, позитивна. А може у когось було таке відчуття, що на початку нашої зустрічі щось там, знаєте, чесалося чи боліла голова, а тепер полегшення? Мене ось болять колінка, наприклад, зараз. Так, і що ви хочете? Що, масаж чи що? Хочу, ні, хочу, щоб коли буде пісня, щоб відчути полегшення в мене чи ні. Колись лікував колінки? Жіночі коліночки. Я їх лікую кожен день, жіночі колінка. Вас як, до речі, звуть? Зіна. Дуже рідкісне сьогодні ім'я. Справді, можна пісню написати. Повірте мені, я кожного дня дуже багато імен, дівчат. Перша Зіна. Слухай, не вперше, але дуже рідко. А мне хорошо с тобою, волосы пахнут весною, нежною и родною. Обниму и зацелую, а большего мне и не надо, только бы ты была рядом. Сердце любовь наполняет, щастя много не буває. Да. Дякую за гарну пісню, але ви знаєте, щось полегшення не відчула. Потрібно танцювати ще при цьому. Просто її потрібно прикладати, розумієте? Будете прикладати вдома, і все буде добре. Добре, наступний раз так і буду робити. І в мене є ще один момент, стосовно якого я хочу тобі поспівчувати навіть, бо була ситуація, що ти приїхав кудись виступати, там приготували тобі таку фігуру твою. Ну, ти як справжній, тільки картонний. І якась людина, якась, ну просто дурко якесь потягнуло. На одному концерті в Києві, наприклад, то дівчата забрали один раз були фігуру, дві... Уявляєте собі картину? Дві дівчинки. І понесли до столика. Щоб ти поїв з ними там. До барного столу, да, вони випили зі мною, там все нормально, да. Зробили фотки. Були ще там набагато гірші, не гірші, а такі... Гвалтували? Ну, ти вже все сказала. Було всякого, але в Херсоні. В Херсоні вкрали цих двох пацанів моїх білобрисих і не повернули. Я не можу сказати, що ми повернули тих самих, але в нас є теж така фігура. То, може, це ви? Це я особисто. І Надюш, пішки з Херсону. Так от воно. Зараз принесу, чекайте. Надя, круто. Це просто Олег Винник. Ріст мій чи ні? Ну, давай подивимося. Загадую бажання. Я загадую. Щоб усе було як добре. Ю-ху! Дякую. Сідай, будь ласка, я зараз тобі покажу, як я з Херсона бігла. А ну давай. Я ось так, я взяла його і ось так. Ха-ха-ха-ха! І я, значить, так прибігаю, ставлю. І ось я поставила Винника у себе, і я дочекалася, і ось він тут. Будь ласка, ще раз оплески. І, до речі, Олег, це перший випадок у моєму житті, коли я носила чоловіка на руках. Я обіцяла знайти разом з вами відповідь стосовно того, чому Олег категорично проти офіційного шлюбу. Це неправда. Пишуть неправду. Я просто за, щоб якщо шлюб, то один раз. А як ти визначиш, що воно на усе життя? Так, маємо думати. Маємо думати, і це дуже правда, до речі, якщо говорити з досвіду європейського, то чомусь там одружуються там, в 30 років. І навіть, пізніше. І навіть і діток там, народжують, можливо, там, народжують. Так. І нема за цей бухти-барахти, як такий, мамо, я хочу замуж, чи мамо, я хочу женитися, чи там. Мені здається, що сьогодні час той пройшов, цивілізація якось іде вперед. І саме головне, щоб ми емоційно це все не робили.
сьогодні. Якось подумати так треба. Нас же ж ніхто нікуди ніколи не гонить. Там кажуть, там, любов з першого погляду. Ну, що таке любов з першого погляду? Ти її сьогодні полюбив, та так собі придумав, що ти її полюбив, чи вона. Ну, ти відчув. Чого це ти придумав? Ти відчув це до людини. То може бути любов з першого погляду, чи ні, якщо ти відчув? У житті, ти знаєш, усіляке буває. Всіляке буває. У мене не було кохання з першого погляду. У тебе було? Кохання? Було. Ну, воно було ненадовго. Ну, то це не кохання було. Ну, так і все. Слухай. Я за що веду? А, до чого ти ведеш? До того веду, що ми маємо працювати над любов'ю. Кожний Божий день. Ми маємо це хотіти. Ми маємо хотіти любити. Слухай, а ти це з власного досвіду кажеш? Так. І що найскладніше у твоїй праці над стосунками? Ось для тебе, що найскладніше? Полюбити комплекси, полюбити недостатки. Людини? Людини. Жінки? І так само, як у мене. У мене, можливо, більше набагато недостатків, чим. Тобто вона має примиритися з твоїми, а ти примиритися з її недоліками. Примиритись, ну, як то кажуть. Примиритись з недоліками якось не так. Розумієш? А як? Полюбити? Тягар буде, полюбити. Ти не розповідаєш про своє особисте життя, щоб не втратити прихильність своїх? Надюш, давай я вам, що я зараз взяв і все розповів. Наприклад, так? Що завтра зміниться? Я краще стану співати від цього. У мене буде більше пісень, в мене буде більше прихильниць чи прихильників, неважливо. Артист – це є та людина, котра взагалі, вона, по-перше, як книжка відкрита завжди. Вона завжди доступна. Ще залишилось показати своє сокровенне. Своє святе, чим ти дорожиш? А чим мені взагалі тоді дорожити? Бо я і жінка з вільним серцем. Не то, щоб я мала якісь плани, але просто, ну, про всяк випадок. Я бачу, на що ти натякаєш. Ну, ти сказала, я вільна. Так. Дивися мені в очі. Так. О. Ще не просила ніде розписатися поки що. Не потрібно, мабуть, мене. Але вже цікаво, робиться гаряче. Так, а ти точно зайнятий? Точно? На даний момент ні. Я ж ні, ну жартую. Ти маєш у цю секунду, я маю так на увазі по життю, серйозно. А ми можемо, знаєш, як з тобою зробити? Просто ти так ось дивишся у камеру, так? Просто дивишся у камеру, а я так просто, як екстрасенс, говорю. Ти одружений, а ти так, якщо моргнеш, то одружений, а якщо не моргнеш, то ні. І далі там і про дітей так запитую. Твою дружину звуть Оля, в тебе двоє дітей. Друзі мої, я думаю, що ви отримали саме таку ж насолоду, як і я, під час спілкування з цією людиною, не просто артистом, людиною. Ну що, дівчата, хто хоче селфі з Вінником Олегом? Сюди, Олег Вінник з нами! Щастя буває разное, кто-то столетие празднує. Кто-то летает под грозами, кого-то не видно за розами.